Вітаю, час новин на телеканалі Віта. Розпочинаємо інформаційний тиждень. Підсумки дня, що минає, у випуску вже за мить. Надсучасний томограф подарували японці військовому шпиталю. Районна лікарня має оновлене гінекологічне відділення. Сакурами планують прикрасити набережну біля пам'ятника героям Чорнобиля. Медичне обладнання подарувала Японія Вінницькому військово-медичному клінічному центру. Ендоскопічний діагностичний комплекс та надсучасний комп'ютерний томограф купили на благодійні кошти, зібрані жителями Японії. Його вартість – $530 000. Нове обладнання дає змогу діагностувати рак на ранніх стадіях. Пройти обстеження першою наважилась моя колега Юлія Великотрав. Новий, потужний і надшвидкий. Комп'ютерний томограф разом із комплектом ендоскопічного обладнання подарувала Японія Вінницькому військовому шпиталю. Старий томограф вийшов із ладу ще у 2013 році, тож потреба в діагностичному апараті стояла надзвичайно гостро. Придбане на благодійні кошти японців обладнання урочисто вручив надзвичайний та повноважний посол Японії в Україні Шігекі Сумі. Медична допомога є основним пріоритетом у співпраці японської і української сторін. Починаючи з Євромайдану, наша країна надала допомоги вже на більш як $1.5 мільйона для медичного обладнання. Бо ми думаємо, що стабільність і процвітання в Україні – запорука добробуту у всьому центральному регіоні. Наразі сучасний томограф дозволить більш якісно надавати допомогу бійцям, пораненим в зоні проведення антитерористичної операції, а також дозволить надавати допомогу цивільним громадянам, жителям міста, які потребують допомоги, які звертаються за допомогою до нашого центру. Персонал для роботи на новому надсучасному обладнанні готували 3 місяці. Адже воно відрізняється і значно перевищує можливості старого. Що стосується ендоскопічного апарату, то він також дає змогу проводити обстеження швидко і обслуговувати на 50% більше пацієнтів. Медики ж вказують і на інші переваги. Це різке зниження лучової нагрузки на пацієнта. Это высокая скорость реконструкции изображений, то есть выдача результатов. И самое главное, то есть для чего разрабатывался, в общем-то, этот компьютерный томограф, это 3 и 4D визуализация человеческого организма. Для України це другий томограф. Ще один знаходиться у Києві. Він абсолютно новий, загальною вартістю $530 000. І може робити понад 140 обстежень щомісяця. Телеканал «Віта» має унікальну можливість його випробувати просто зараз. Управління томографом відбувається дистанційно із сусіднього кабінету. Завдяки можливостям апарату медики можуть навіть діагностувати рак на першій стадії. За словами лікарів центру, обладнання буде максимально задіяно, адже до шпиталю постійно привозять поранених із зони АТО. Сьогодні на лікуванні у військово-медичному клінічному центрі перебуває 425 хворих, із яких 278 військовослужбовців. Юлія Великотрав, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «Віта». Японський дипломат зробив Вінниці ще один подарунок – символічний. Сертифікат на висадження 80 сакур з рук посла отримав сьогодні секретар міськради Павло Яблонський. Японськими вишнями планують прикрасити набережну біля пам'ятника героям Чорнобиля. Адже і Україна, і Японія в різний час пережила техногенну катастрофу на АЕС. В Україні це був Чорнобиль, в Японії – Фукусіма. В цьому році ми сподіваємось, що відношення між японським та українським народом стануть більш тісними. Ми чули, що українці мають бажання садити сакури і тому започаткували таку програму, сподіваючись, що ці дерева будуть рости у різних куточках вашої країни. Це не перші сакури у місті. Висаджувати їх почали з минулого року. Декоративні дерева є на Майдані Незалежності, відремонтованій вулиці Порика та на проспекті Космонавтів. Загалом місто купило 160 сакур. А подарунок японських гостей секретар міської ради Павло Яблонський назвав символом відродження. Цвіти, сакури з'являються раніше, ніж лістки. И это есть определенным символом возрождения. Будет прекрасный символ возрождения Украины, и помощь Японии однозначно будет оценена и жителями нашего города, и всей страны.
Ну а після капітального ремонту відкрилося гінекологічне відділення Вінницької районної лікарні. Це вже третє відділення медзакладу, де впродовж двох останніх років зробили капітальну реконструкцію. Поміняли все – від вікон, дверей та оздоблення стін до електропроводки, комунікацій та сантехніки. Подробиці розкаже Лариса Бондар. Сучасний ремонт, оновлені палати. Так по-європейськи сьогодні виглядає гінекологічне відділення Вінницької районної лікарні. А ще недавно ті умови, в яких жінкам доводилось тут лікуватися, м'яко кажучи, комфортними назвати було важко. Востаннє відділення ремонтували чверть століття тому. Колектив маленький, сплочений. Есть кафедра, есть аппаратура, есть возможность проводить лечение на высоком уровне. Только нужны были условия для комфортного пребывания женщин. Вот сейчас, я так думаю, мы можем уже выйти совершенно на новый уровень предоставления медицинской помощи. Меблі та ліжка, якими оснастили палати, гуманітарна допомога з Голландії. Зробити ж ремонт у гінекологічному відділенні районної лікарні допоміг фонд Порошенка. На даний ремонт витрачено 1 мільйон 880 тисяч гривень. Співфінансування районного бюджету тут було в межах 3%. Дуже вбите приміщення. За рахунок цих коштів ми зробили не тільки ремонт, а також зробили дах на цьому приміщенні. Відділення розраховане на 27 койок. Щороку тут лікується до 1200 пацієнтів, а лікарі проводять більше 700 лапароскопічних втручань. Фактично всі операції малоінвазивні, тобто жінки знаходяться в цьому відділенні по 2-3 суток, і це дуже правильно. Населення Вінницького району 80 тисяч, має таке шикарне відділення на сьогоднішній день. Загалом у районній лікарні 8 відділень. В 3 капремонт зробили впродовж 2 останніх років. Наразі оновлення потребують ще 2 – інфекційне та лор-відділення. У жовтні 2015 року фактично всі лікарні, крім 2, були віддані на у власність районних рад. І коли районні ради побачили, що лікарні дійсно належать їм і центри первинної медико-санітарної допомоги, вони дійсно стали вкладати гроші, які принаймні були і раніше. Але ви знаєте, коли вкладаєш не в своє, то не дуже хочеш вкладати. Також у найближчих планах облаштування території районної лікарні та заїзду до неї. Лариса Бондар, Вадим Інджеєвський, новини, телеканал Віта. Покладанням квітів до вічного вогню меморіалу слави та стели героям АТО городяни відзначили 73-ю річницю визволення міста від нацистів. Так у Вінниці вшанували пам'ять усіх загиблих солдат в Другій світовій війні та ще раз пригадали, якою ціною далася перемога. Традиційно на площі Європейській зібралися ветерани міста і області, представники місцевої влади, бійці АТО та прості городяни. На честь захисників пролунав військовий салют артилерійськими залпами. Віддаючи шану загиблим захисникам, перед присутніми урочистим маршем пройшов взвод почесної варти командування повітряних сил у супроводі військового оркестру. Це не забуваємо. Це іменно не забуваємо, тому що оставляли квартири, все відкрито. Діти, маленькі діти, а жінки взагалі. Вибігали все, кінець, все. Це був такий тріумф, це було таке, це сльоз було, це, ой, ну хто що, представляєте, це неописуємо. Мій батько тут похований, захищав батьківщину і в Карпатах загинув. Це була війна всього нашого українського народу, та взагалі держави, яка тоді існувала, Радянський Союз. І історію цю забути неможливо. Замість обіцяного здешевлення електрика подорожчає. Україна увійшла в топ-5 країн з розвитку електрокарів. 45 хвилин у ритмі танцю. Вінничани долучились до всеукраїнської акції. Сьогодні близько 9 ранку горіло одне з офісних приміщень по вулиці Бевза. На місце одразу виїхали чергові караули 4 пожежно-рятувальних частин. На момент прибуття бійців служби порятунку вогнем було охоплено приміщення на 3-му поверсі. Спочатку обстежили нижні поверхи, аби з'ясувати, чи всі працівники залишили задимлені приміщення. Загиблих чи постраждалих не виявили. За 1,5 години пожежу ліквідували. Наразі фахівці з'ясовують причину загоряння та збитки.
До уваги вінничан. 21 та 22 березня в зв'язку з ремонтними роботами з 9 і до 17 години не буде електропостачання у будинках на вулиці Пирогова, першому провулку Пирогова та вулиці Литвиненко-Вольгемут. Номери будинків ви зараз бачите на своєму екрані. Як зробити вінницький бізнес конкурентноздатним? Сьогодні радилися представники влади, громадськості та підприємці. У місті взялися розробляти відповідну програму. Впродовж 2 місяців фахівці, зокрема канадського проекту «Проміс», вивчали ситуацію з розвитком малого та середнього бізнесу у Вінниці. Вони робили відповідні дослідження. Зокрема, з'ясовували проблеми та збирали пропозиції місцевих бізнесменів. За результатами досліджень і сформують пункти програми. Зокрема, що стосується підтримки бізнесу на усіх стадіях його розвитку. Що на перших етапах є потреба надавати послуги бізнес-інкубатор, коли є задум, коли є початок діяльності. Далі, коли вже розвивається діяльність, сформована команда підприємців, які хотіли би випробувати свою ідею і за рахунок її життєздатності, і за рахунок наявності фінансових ресурсів. Тобто це потрібен бізнес-акселератор і бізнес-сервіс-центр, які б надавав послуги для всіх категорій і на всіх стадіях. Програму обговорюватимуть впродовж 20 днів. Далі її винесуть на розгляд виконкому міської ради та сесію. За словами директора департаменту інвестицій міської ради Віталія Погосяна, основна мета – аби вінницький бізнес вивести на світові ринки. І Вінниця чи не перше місто в Україні, яке зробило акцент саме на цьому. Більшість міст і більшість областей розробляють програму розвитку і підтримки малого та середнього бізнесу. Ми підійшли до цього питання трошки з іншої сторони. Хочемо, щоб наш малий і середній бізнес був конкурентно спроможним, щоб вони виробляли якісну продукцію, щоб ця продукція або послуги були конкурентними на зовнішніх ринках, а не тільки на ринках міста Вінниці. Замість обіцяного здешевлення електрика подорожчає. Нацкомісія з держрегулювання у сфері енергетики та комунальних послуг планує з 1 квітня збільшити оптову ринкову ціну на електроенергію на 1%. Раніше її мали знизити майже на 6%. Глава регулятора Дмитро Вов пояснив, захід вимушений через дефіцит вугілля. Його купуватимуть за кордоном за 100 доларів за тонну. Як очікується, імпорт складе майже 6 мільйонів тонн, а всього український ТЕС споживає понад 26 мільйонів тонн вугілля на рік. Україна увійшла у топ-5 країн з розвитку електрокарів. Наша держава випередила Сполучені Штати Америки, Нідерланди та Японію. Швидшими темпами електричний транспорт просувають лише в Ісландії, Швеції, Норвегії та Китаї. Дослідження опублікувала одне зі спеціалізованих незалежних видань. На результат рейтингу впливав рівень політичної підтримки зеленого транспорту, його частка на ринку, а також темпи розвитку відповідної інфраструктури. За останній рік кількість куплених українцями електрокарів зросла у 5 разів. Перший крок до медичної реформи зробив уряд. Кабмін розробив проект закону про державні фінансові гарантії надання медичних послуг. Тепер його мають ухвалити в парламенті. Згідно з документом, держава виділятиме гроші не на утримання площі медзакладів, а на лікування конкретного пацієнта. Зарплата ж лікаря залежатиме від кількості хворих, яких він прийме. Похід до сімейного лікаря та терапевта буде безкоштовним. Також держава оплачуватиме невідкладну та паліативну допомогу. Україна посіла 132 місце зі 155 у рейтингу найщасливіших країн. Поруч опинилися африканські Уганда і Гана. Про це йдеться у звіті глобальної ініціативи ООН. Найщасливіші люди, на думку авторів доповіді, живуть у Норвегії та Данії, а найнещасніші – у Бурунді. Найближчі сусіди України – Польща, Росія, Молдова та Білорусь – у списку вище на 80 позицій. Для розрахунку рейтингу щастя експерти оцінюють ВВП на душу населення, тривалість життя, стан соцзахисту, громадських прав і свобод, а також суми благодійних пожертв. Через збройний конфлікт та економічну кризу Україна опустилася на 45 сходинок за останні 3 роки.
У Вінниці силою мірялись борці фріфайту. На відкритий кубок області з'їхались учасники з Київської, Житомирської та Вінницької областей. Загалом майже 40 спортсменів. Переможці в кожній з категорій, крім кубків, отримали звання кандидата в майстри спорту України. Ну а за підсумками змагань сформують збірну області, яка захищатиме честь регіону на всеукраїнському рівні вже в кінці березня. Минулому році у нас було більше учасників, тобто була більша географія, були представники з інших регіонів, тобто з Івано-Франківська, більше західної частини, там Чернівців, Тернополя. Тобто в цьому році вони зосередилися на якби своїх змаганнях і, на жаль, не змогли прийняти участь. Живе танцюючи, вінничани долучилися до всеукраїнського фітнес-туру. В одному із спортивних залів міста більше сотні жінок з дітьми витанцьовували, не зупиняючись, 45 хвилин. Танцювальний флешмоб відбувся в рамках проекту «Здорова нація – сильна Україна» за підтримки Міністерства охорони здоров'я і Міністерства молоді та спорту. З усіма танцювала і наша Олена Гук. Танцювальний марафон з користю для душі і тіла. Більше сотні вінничанок одночасно, не зупиняючись, танцювали в одному зі спортивних залів міста. Худенькі, товстенькі, від 4 до 70 років підхопили танцювальну естафету всеукраїнського марафону «Живи танцюючи». Перший раз. Замечательно. Така атмосфера, такий задор. Навіть я так. Це драйв. Супер! Це життя! Аеробний урок з різними танцювальними елементами проводили артисти провідних шоу-балетів Європи. Подружжя з Херсона – Ольга та Михайло Колісник. Кажуть, якщо є проблеми, їх треба витанцьовувати. Цель – показати, що займатися спортом – це здорово, займатися фітнесом – це легко і можна в удовольстві. Інтенсивна, силова, швидка тренування на виносливість, можна сказати, такий міні-марафон, як я його називаю, спробуй виживи. До танцювального марафону, окрім вінничанок, долучились жінки з Сум, Порисполя, Полтави та Херсону. 45 хвилин танцювального марафону без зупинки. Ми танцюємося вже хвилин 20, всі мокрі, але задоволені. Спеціалісти кажуть, танець – ефективний спосіб зміцнити здоров'я. Ще засновниця вільного танцю Айседора Дункан говорила, що душевний стан людини напряму пов'язаний з рухами його тіла. Ми будемо спалювати калорії і через 40 хвилин почнуть активно спалювати жири. Фітнес-тур «Живи танцюючи» проходить в рамках проєкту «Здорова нація – сильна Україна» за підтримки Міністерства охорони здоров'я і Міністерства молоді та спорту. Танц-марафон відбудеться ще в 12 містах. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». На цьому ставимо крапку. За життям міста ви також можете спостерігати на нашому сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі – прогноз погоди. 21 березня у Вінниці хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вдень місцями дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Вночі температура повітря коливатиметься від мінус 1 градусу до плюс 4. Вдень термометр покаже від 10 до 15 з позначкою плюс.